Допомогти врятувати зернову угоду і експорт українського зерна намагаються Сполучені Штати. Америка зараз перебрала голосування у Радбезі ООН і намагатиметься використати всі механізми Об'єднаних Націй для того, аби розблокувати поставки. Перше засідання триває просто зараз. За його перебігом зараз стежить наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Ановченко. Діма, вітаю тебе. Будь ласка, розкажи, який план у Сполучених Штатів, ну і які заяви пролунали просто зараз, якщо пролунали, звісно. Льош, ти знаєш, плани дуже амбіційні, тому що Сполучені Штати на повному серйозі і хочуть відновити або врятувати Стамбульську зернову угоду. І використовують для цього два механізми – і політичний, і інший, про який теж розповім. Щодо політичного, дуже серйозний механізм зараз в руках у Сполучених Штатів, тому що з першого числа країна головує в Організації Об'єднаних Націй у Радбезі ООН. Ну і саме тому зараз наші глядачі побачать картинку на 10-ту ранку за місцевим часом. Це була 5-та вечора за Києвом. Особисто Тоні Блінкен, який прибув до Нью-Йорка, скликав спеціальне засідання Радбезу ООН із питань продовольчої безпеки для того, щоб поговорити не тільки зокрема, а здебільшого про українську зернову угоду. Ну і знаєте, коли наші глядачі, я думаю, дивляться в новинах Радбезу ООН, традиційні обличчя, до яких вже всі звикли, цього разу Блінкен на полях, щоб близько 70 країн були представлені. Саме тому затягнулося засідання, саме тому зараз ці хвилини буквально коли в ефірі ви вже були, зробили перерву, повернуться десь за годину, Україна ще не виступила, але країни висловлюють не просто своє занепокоєння, країни говорять про те, що ситуація з нестачею зерна, вона пов'язана із тією війною, якби Росія не хотіла розділити ці два процеси. Ну, давайте послухаємо для початку, що щодо цього каже Тоні Блінкен, держсекретар США. Only was necessary because of Russia's invasion of Ukraine. Ця ініціатива стала потрібна лише тому, що Росія вдерлася в Україну і заблокувала українські порти. Але вона дала конкретний, величезний, потужний результат. І ми маємо бути переконані, що їжа і далі надходитиме на світові ринки, відправлятиметься нужденним. І буду відвертим, більше половини харчової продукції і дві третини пшениці йдуть України, що розвиваються. Цими словами, цим меседжем Блінкен хотів спростувати ту пропаганду, яка з'являється в російській ЗМІ, що начебто Африка нічого не отримує. Ну і здебільшого зараз Сполучені Штати хочуть звернутися до всіх країн, зокрема до Африки, з якою зараз починає загравати Росія. Всі пам'ятають той саміт, який організували у Санкт-Петербурзі. Сполучені Штати хочуть добитися міжнародного тиску. Причому, як на рівні організації, ну ООН така, знаєте, трішки іноді не зворушна, але з іншого боку, все одно авторитетна. Ну що є більш авторитетне зараз в світі? 91 країна вже зараз підписалася під відкритим зверненням для того, щоб зернову угоду відновили. Ну а з іншого боку, Штати хочуть, щоб кожна країна на своєму рівні, ті, хто зберіг діалог з Росією, ті, з ким Росія намагається зберегти діалог, теж на неї тиснули. Про це теж казав Блінкен, і давайте послухаємо. Бомбить українські зерносховища, мінує портову інфраструктуру, погрожує атакувати будь-яке судно у Чорному морі, байдуже під яким прапором і з яким вантажем. Кожен член Радбезу, кожна країна ООН має сказати Росії досить використовувати Чорне море для шантажу, досить використовувати тих, хто найбільш незахищений, як засіб для досягнення цілей, досить цієї невиправданої війни. Тобто перший напрямок – це дійсно політичний тиск, не тільки засудження Росії на рівні ООН, але і робота з кожною конкретною країною, яка матиме Росії висловлювати своє занепокоєння. І ця стратегія, яку обрали зараз Сполучені Штати, я спеціально про це перепитував, була можливість у Лінди Томас-Грінфілд, постійної представниці Сполучених Штатів при ООН, це змусити Росію повернутися до зернової угоди. Це важливий момент, тому що були певні дискусії, що, можливо, треба вже і нову угоду створювати з іншими гравцями. Чітка позиція американської адміністрації, я так розумію, що це погоджено з українською стороною, бо постійно консультації, це змусити Росію повернутися до цієї угоди. Але ви знаєте, що Росія висуває вимоги, і я якраз цікавився другою частиною цього процесу, окрім політичного. Ну, а про що домовлятимуться? Які будуть перемовини, які будуть поступки Росії? І тут дуже цікаво. Чітка позиція американської адміністрації, мені про це сьогодні не на камеру сказали американські
російські дипломати, можу поділитися, маю право про це сказати, що, наприклад, якщо Росія проситиме знімати санкції з банків, які зараз у чорних списках для того, щоб відновити зернову угоду, Штати на це не підуть. Натомість, наприклад, і це вже є пропозиція, вона вже є на папері, можемо про це говорити, запропонують гарантійні листи, щоб, наприклад, той банк, який під санкціями, міг проводити платежі, які пов'язані із зерном, які пов'язані із добривами. Але у будь-якому разі ті умови, які просить Росія про пом'якшення санкцій, про можливе скасування санкцій, на них Сполучені Штати не підуть. У будь-якому разі засідання зараз відновиться. Ми ще не чули виступ представниці України. Я не знаю і не хочу забігати наперед, що запропонує Україна, але у будь-якому разі весь цей місяць, поки Сполучені Штати головуються в Радбезі, шукатимуть і конкретні шляхи. І я бачив, що Тоні Блінкен навіть перервав своє засідання, своє головування в Радбезі. Він вийшов для того, щоб проводити двосторонні зустрічі. Такі зустрічі, такі консультації, зокрема і консультації неформальні, як підтвердила мені Лінда Томас-Грінфілд, вже почалися, вже відбуваються за зачиненими дверима. І Сполучені Штати хочуть зробити найголовніше. По-перше, зараз якимось чином, поки не зрозуміло яким, але йдуть до цього, обговорюють шляхи, зупинити бомбардування українських портів, бомбардування об'єктів української зернової інфраструктури. Ну і потім, коли це зупиниться, вже зробити так, щоб Росія таки повернулася до зернової угоди і щоб український зерновий експорт був безперешкодним. Льоша, колеги. Діма, дуже дякую за, як завжди, докладний репортаж. Це наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Онопченко з засідання ООН.